У Хмельницькій обласній філармонії стартував третій всеукраїнський фестиваль конкурс народного танцю «Козацькому роду нема переводу». Приїхали учасники з міста Щастя Луганської області, місто Марганець, Дніпропетровськ, Львів, Рівне, Кривий Ріг. Кожного року збільшується географія. Танцюристи зі Щастя кажуть, їхали у Хмельницький за щастям. Наша задача – вернути дітям радість. Але запевняють, хто філософствує, що не в перемозі справа, кривить душею. Я думаю, що завжди всі ціляться на перемогу, на побіду, а потім уже на все остальне. Ну, за хорошими емоціями, в першу чергу, теж. Цього року участь у фестивалі народного танцю «Козацькому роду нема переводу» беруть близько 700 учасників. У нас вік йде від 6 і до 25 років. Плануємо збільшити, залучити, бо теж дзвонили колективи такі, як вже, скажімо, постарше, за 40-50 років вони, чи не можна вас приймати участь, але ми поки що на такому рівні, і, ну, будемо розвиватися, будемо думати. А на цій сцені найстарші учасники – це студенти Уманського державного педагогічного університету, майбутні хореографи. Ми будемо танцювати українські танці, звичайно, українські самоцвіти, козаки, привітальна. Фестиваль дводенний. У неділю всі танцюристи матимуть змогу поспілкуватися вже не як конкурсанти, а як колеги та товариші. Така зустріч автопатії запланована у Старокостянтинові, де й нагородять найкращих не лише грамотами, а й цінними подарунками. Принаймні, так запевняють організатори. Там ми дітей катаємо на конях, сцена стоїть на свіжому повітрі, на вулиці, це в приміщенні. Козацтво наше пригощає всіх учасників кулішем, юшкою.